всім привіт. Сьогодні 28 листопада. Позавчора у нас ночі, утром трошки дощик тут був, чи сніжок. Зразу дощ, потім сніг перейшло. Вчора такий невеличкий морозець був, підтягнуло. Я думав, що не буде такого здорового мороза. Передавали до 6 градусів, а утром встав. Дуже пізно, звісно, встав вже около 8. Подивився на градусник, 10 градусів. Пішов на город. Дивлюсь, вроді би так непогано підтягнуло. Думаю, їхати чи не їхати. Це ми тут зараз пшениця тут кусочок, а потім соняк. Як виходить, за поперек пахаю сіяного. Оце де снігу трохи більше попадає, бачите, воно так трохи понамітало. Трохи підбоксовує, типа, я четвертою пониженою ходю. Воно трошки менше так, типа, пробоксовує. То на 5 іде, тільки. Мені щось так кажеться, що він більше пробуксував. Ось, бачите, тут трохи снігу більше намело. Ну, так я кажу, містами. Там, де більше снігу, там по снігу, типу, і видно, і вам видно. Вирішив, думаю, поїду, попробую. Включив підігрівач. Звісно, дуже допомагає. Не так, звісно, швидко. Ну, я, правда, недовго і грів, бо типа вже спішив. Ну, час вже около 10. Я тут спахав. І сонечко сьогодні так хорошо припікає. То з двору виїжджав на прицепі в затишку проти сонечка. Аж підтавало, аж водичка вже капала. Я думаю, що тут недовго воно вдасться попахати. Ну, думаю, може хоч якусь гектару в спину. Хотілося б ще цю загінку трохи закрутити, а тоді там всередині розкрутити. Все таке трошки буде підпахано. Я тут біля двору недалеко мені їхати. Солярки, звісно, багатенько йде. Зараз подивимо. Отак. Держать. Бачите, не налипає. Це вже хорошо, що хоч не налипає. Ну, понятно, що сире таке важкувато йому тягнуть. Скажу, солярки багатенько йде. Куплялася солярка, думав, хвати мені все попахати. Ну, дивлюся, що не хвати. Бо воно тут і переїзди катався туди-сюди, то буксує, то сере. Ну оце, щоб ви понімали, оце за цей місяць випало вже майже 90 мм опадів. Це якби хорошо, тому що сьогодні вже на вечір вже оттепель, на завтра плюси і 20 чим-то мм стоїть дощу. На п'ятницю там уже плюс 6, а на суботу, неділю там аж плюс 12. Оце, кажу, погода, блін. Сьогодні мінус 10, а там уже плюс 10. То дощ іде, то сніг іде. А погода, звісно, трошки здуріла. Ну, а що зробиш? Саме головне, що опади хоч ідуть. Трохи якесь накопичення буде. Це така пахота. Трохи виляє, звісно. Заорюємо вологу, щоб не втекла від нас. Наше село.
там внизу ставочок. И получается хаты понад ставком, так сказать, построєні. Ну, там аж за отими деревами, туди ще за бугор, там ще один ставок теж здоровий. Ну, таке село здорове. Ну, там уже, звісно, хатів уже нема, вже село більше до центру сходиться. Ну, пшенички трохи краще йде, хоч вона і здіскована. Сунняку, звісно, трошки важче. Треба перепахати, бо тут вже років два не пахалося, бо тут пшениця два рази була, пшениця по пшениці. А там кукурудза в прошлому році була, і соняк сіяний вже не попахав. Треба трохи земельку перевернути. Таке, звісно, не дуже красиве виходить. Ну і чого, воно за зиму ще трохи розкисне, тоді заборонується, закультивірується і буде нормально. Замерзло чи що. Земелька, звісно ж, сира. Ну, хоч так, бачите, сипеться. Що не сильно глибке таке. Ну, є трохи небистовий, бо це воно корінь. Соняха, наверное, був. Смотрите, який намело почти по пояс. Ну, більше, ніж в коліно. Так, що попёрли, поки сильно ще не розстало. Хочу ще тут, не знаю, може кругів якісь 10 накину. І почну по цій загінці ходити. Стараюся так побільше розбивати, щоб менше рівчаків було, бо некоторі, ну це вже на оце розстояння, вже б тут пару рівчаків би зробили. Понятно, що трохи солярка йде, ну менше буде рівчаків. Сонечко так гарненько, вона скажуть, припікає. Сонечничок озимий. Виходить, ще й з того краю трохи ходив по кругу, бо треба було там трохи добити, щоб оставалось там на 5-6 кругів, щоб по кругу потім краю одурювати. Ну і тут ось трошки осталось вже начало другого. Думаю, зараз цю загінку закінчу і може потім ще поїду там розіб'ю. Уже сніжок почав підтавати. Сонечко робить свою роботу. Сніжки можна ліпити. Бачите, грязюка. Тут вже, мабуть, плюсова вже температура. Пшеничка виорюється. Бачите, ще грудка ще толком якби і не розкисла. Так, ми будемо працювати, бо воно щось так швидко вже розстає. Тут внизу вон грязюка під снігом, бачите.
уже начинает подбуксовывать уже так нормально. И вот где, например, тут ось снегу меньше, тут, бачите, не так воно тут и пробуксовывает, а це где попадает вот такой слой, то тут вообще капец буксует. Ще туди на низ, ще півбіди йде, а сюди воно трошки як нагору, то геть буксує. Ну, ще трохи під ором, я ж кажу, якусь гектару точно спахав, а то, я думаю, більше. Ось такий кусочок ще в бік. Ще кружок два. Будемо шабашити, бо треба їхати поратися. Свинок, коровок. То вже і кушати хочеться вже вечір. А вдома там капусничок з цибулинкою. Там подивимося, вже попораюсь на приїду. Може цю ще загінку заб'ю. Можна остатися на 5-6 кругів. Серединка останется и края. Ну, пока вроде бы дается, лишь меньше. Надо пахать. Хотя, конечно, якось снігу не было, а просто підмерло, то было набагато краще. Трошки так. Порослабися, то напряжеться. Ну, то в смысле, лежиш на дивані. А вот тут досить надо напрягаться. Ну, так трохи з непривички. Напряжно. Вже тучки відтягує. А завтра дощ стоїть. Їду додому, бо треба допомагати, бо жінка потім не накормить. І не знаю, чи потім приїду в ніч пахати чи ні, бо це зараз поїсиш, на сон зразу поклоне, та й важко буде, то не знаю, подивимося. Так, лужок почистив. Хлопчик такий не маленький. Ну, я думаю, що більше 2 гектар сьогодні втік. Це вже хорошо. Так, що, все. Поїхали ми тоді. Всім дякуємо за увагу. До наступних відео.